Привіт, Україно. Ну що, може, позабавляємося трошки сьогодні, може, попрацюємо. Та підожди, ще не їдь нікуди. Коротше, що по планах? По планах дорозірвати вже Жигуля, познімати там, міст, коротше, зняти там рульові, все, що можна зняти, і розпиляти її на металобрухт. Далі у відео там трошки пізніше побалакаємо. Як до Юрка вже підійду, побалакаємо, які там запчастини у нас ще залишились на сьогоднішній день. Те, що там дирка вийде, що ти її так шатаєш. Що по планах? Зробити це, що я казав, і по можливості, я думаю, поки Юра там буде моста знімати, там хочу ж таки зачистити та покрасити цю противагу. Якби ми ж його підняли, все нормально, там туди-сюди, ґрунтом задуть. Хоча б ґрунтом задуть металеві частини, щоб не було таке іржаве. Чого ти виліз? Так ти з дому десь хочеш. Залізь назад. О, поїхали, давай, толкай. Да, Юра у нас. А мені нема місця, да? Нема. Ти на присядки. На присядки? Я як этот, як Гайтавер той з поліцейської академії. Типа, як він ззаді сидів. Так. А чо він? А, замок зажигання. Та де ключі? Нема? А в хаті. Так зірви його давай. Як ото? Як этот? Та не зірви. Слышиш, як в этом? От як от машини крадуть і зривають. Давай. Не знаю. Блок руля ж якось без ключей ж зривай. Не, ти вал зігнув, Юра. Що? Ти зігнув вал рульовий, алло. О, диви. Ти зірвав? Зірвав. Не, щось. Вась, в одну сторону. А як це воно так одно? А як вони в кіно їздять? О! Ні? Ні, хто то не хоче. Ти що робить, дурачок? Не хоче. Це все, це контент на віка. Так, а вправо поворачує, а вліво ні, да? Так, все йде. Ти зігнув вал вже, бач? Ти рульовий вал зігнув, ти представляєш? Алло, хорош! Брехня, значить. Коротше, все, этот, як там, розрушителі міфів. Міф розвіяно, да? Розвіяно, да, брехня. Та хорош, не это. Брехня, короче, як вони там машини ті крадуть, без ключей, без ключей завести – це друге діло. Вирвати отам гніздо і завести – це не проблема. Ми знаємо, як це робиться. А от блок руля ніколи вже, а на іномарках теж там, мабуть, хір ти його зірвиш, да? Руль швидше одірвиш. Так що все, брехня. Ружьо ми заряджати не будемо, дроб'ю стріляти, перевіряти, прострілюються двері чи ні. По-моєму, перевіряли, казали, що прострілюються. Так що то таке. Коротше, розібрали ми все діло, все познімали тут всередини, в принципі, обшивки. Бачите, така машинка була, не наче як робоча, а зараз вже трошки не робоча. Що ми? Да, флінстоуни? Та ні, гниловато. Он, бач, дирка, да? Ага. Он, диви. Да, дирка. Трохи прогнила. Будем як флінстоуни. Та ні, як флінстоуни вже ж не будем. Що по запчастям, зараз підожди, я ближе підійду. Що там осталось у нас? Двері. Три двері. Три двері. Пасажирська передня і задні обидві, да? Так. Водительську ти ж продав. Так, водительська нема. Лабаш. Лабаш. Капот. Капот, кардан, резонатор. Мост задній, це ж в зборі, не в зборі буде, да. Штани. Стартер, генератор. Угу, донкрат. Донкрат. Що там ще ми піднімали? Хрестовина нова, рульова. А, рульова колонка. Ти ж, в принципі, не рульову сорвав, а це дуже. Нічого і не буде. Все. Так. І все, вроді, да? Фаркоп і багажник на багажник. Ага. Надо показати. Дай я вийду багажник на багажник. Може, кому і надо. Це ж він там універсальний же ж по ширині, він же ще ставить. Ось отой багажничок. Кому надо, може. Він був на Жигулях, там же ж по ширині регулюються ці щоки. Да. Так що. Це ж металолома куча, оце ж тут одна, оце Жигуль, ще будемо розбиратися, вивозити, бо вже і пройти немає як. Це ж Жигулей, там вон сидіння, що опалювали, коротше. Все, що хочеш, тут валяє. Та ні, демпфер то поганий. Ні, це штука. А, ще один. Це ж два у нас. Так, що так, от що у нас тут? Тут, а що ця, не, шинка не вбирається чи що, не витягується, ти не пробував? А, я не пробував. Так, все познімали. Що, давай і це, да?
кинемо на бочок? Так, да. Так, а що ми, на бок чи як вийде? Як вийде. Так. Та кидає я що. А, вона бачить, вона, там вона, да. Не перетит. Не так-то і легко і перекине. А, тим більше тут же ж це, уперлась би вона в плуг. Це масло, там ж сальники повинні видержати, чи зараз потече засрене? Так, воно потече. Ні? Ну, якби текло, воно б все було засрене. Чи, в принципі, сальник повинен же ж видержати, так? Да? Диференціал перевіряємо? Ну. Работає? Працює. Работає. Що тут ще знімати? А, ну, виходить, тут оці тяги, он этот, і все тут, да? Ну, все рульова. Рульова. Ну, рычаги-то нафиг. Ну, тільки этот, може, якщо знімемо. Балку. Балку передню. Вона ж силами нову брали тоді. Ну, це на балку ж треба буде дивитися, що там. Ну да, по можливості, короче, ще это, балка передня виходить. Ну, короче, дефектовку ми ж знімемо. Чи Юрко зніме, зробить дефектовку, потом скаже. А що эти? Ну, рульові тяги металолом, да? Да, ну, таке вже ніхто не бере, якби це. Воно. Не этот, не проблема, якби нову взяти, да? Бо ну, це таке сьогодні то взяв. Буде. Ну да, завтра вона розшаталася. Що я знаю, які вони в них стоять. Чи мало ж времени. Ну да. Так, що у нас? По дну у нас от такі прикольчики. Ось такий зовнішній вигляд, пороги. З тієї сторони тут вже одірвалося повністю. Це ж крило одірвалося, так? Да? Пороги ось такі, дерамашки є. Ну, коротше, як ми і казали, що все, хватить. Зимня резина, диви, яка класна. Так, да, зимня резина. Та ні, це наша вже фуфільна, так? Да? І вже з того, там шишка є ж десь. Шишка, стой. Стой. Десь. Ось все, Юр. Тут? Ось все, десь, всередину. О, да. Ну, вона та заклеєна, ну, це таке, ну, на тачку піде, на гавняну, так? Да? Ну, подивимось, ти хотів зробити ці... Ну, ущі. Ущі диски, ну, то глянемо, мілімо докатку купимо. Так, мост задній, ну, мост задній, я ж кажу, він троєчний редуктор, трошки він підвивав, якби, ну, таке. В принципі. Не ну, так, да, зараз не виє, так, да, не чуть, щоб вив. Я остаюся, да, я остаюся. Ти остановився? Так. Да. Чого? Куди їхати? Я остаюся сам. Класний і жовтий. Класний і жовтий треба? Жовтий. Бачу. Що, щотка? Красить будем? Все понятно. Загрунтували, почекаємо, поки висохне. Ну, я думаю, і пофарбуємо ще в жовтий колір. Там фарба якраз була, якби не багато залишається, повинно вистачити. Щоб не пропадала, коротше, дарма, хай часок постоє, поки займемося з Жигулем. Чи продовжимо, і потім зафарбуємо. Ну, Юра тут, в принципі, його розірвав. Майже, так? Да? Чи ти тільки можеш зняв, так? Да? А, ну тоді зараз. Короче, будем снимать передок и остальное, что там надо, и будем распиливать его пополам. А как мы вообще, будем набагато кусків пилять, чи ні?
Газоном же ж будемо везти металлом, да? Так, щоб ми могли підняти, вкинути його сюди, там висипиш його. Ну так, да, і все, і хай розбирається, так? Да? Коротше, зараз будемо чудити. Ну, без цього ж ніяк, якби все заради контенту. Амортизатор зняли, шарові відкрутив я, ну, зараз потихонечку ще гайки повністю скручу, і потім треба заховатися якось отам, наверное, з тої сторони за машиною, попробувати постукати і подивитися, куди воно вилетить. Ставай туди, тікай теж, щоб тебе не при це прибило. Хоч би пальці не придавило зараз, оце як відкручую тут. Ну, резьби хорошо крутяться тут в этот помазане, знаєш, в мазуті трошки. Резьби хорошо крутяться. Головне, щоб вона не этот. Ти далі може станеш ще, ні? Точно? Не должна. Не должна? Ранувато зйомку почали. Ще півчаса гайки треба відкручувати. Кого? Шльом. Шльом? Не поможе. Так, підожди, ця фігня опирає. Забери того. А, малого, в принципі, через забор, та нічого ж такого не буде, так? Да? Так, я верхню. Так я хочу, щоб воно вилетіло красиво, щоб було. Да? Ну, ні, ця ступиця не відлетить, тому що вона ж на рулі вихище. Нижня упирається в, это, в корпус. Ладно. Да. Ще попробую, да? Ну такое, да? Низ не отпав, і вона ж це так стрельно. Ні, ну на шлангочки то понятно, але він ще й низ не відпав, що воно не стрельнуло вниз. Та й таке, не дуже страшно. Я думав, буде страшніше. Ну що, от так виглядає, зараз гарніше стало. Ну там трошки ж полетіло на блок, ну то таке, якби то все пусте, як мені здається. Але вигляд став, ну аж самому подобається. Якщо чесно, якби краще, ніж іржаве, буде працювати. Ну а тепер по головному питанню на кінець. Значить, що у нас по... запчастинах, значить, міст, в зборі, не в зборі, фаркоп, там ото багажник, що Юрко казав. Тут у нас ще захист на двигун, захист, ото, щоб там вода не затікала, ну, теж під двигуном оця залежаця стоїть. Так, новий амортизатор передній є, БУшні амортизатори, задній, один передній, нормальний. Реактивні тяги, пружини по 50 гривень штука, ну, по-моєму, якщо ні, може ще й дешевше віддамо, ну, подивитися, ціну треба буде на них просто. Балка передня нормальна, ну, стабілізатор таке собі, Юра кинув, це на металолом, ми його відкинемо. Ці ричаги нормальні, не варені, це, виходить, тут... А, всі чотири нормальні. Ну, в місті ж одну шарову зняли, погана була, а ті шарові там нормальні більш-менш. Теж там подивимося, чисто так, якби трошки дорожче металобрухту. Рульова колонка нормальна. Ну, і, в принципі, десь так і все. Ну, і те, що раніше казали, там двері. Ну, загалом, коротше, номер буде телефону мій, вказаний під цим відосом. Там і вайбер є, і все, можете писати. Питати, що є, що нема. Ну, а епоха по «Жигулям» у нас завершується ось таким перевертишем на криші, коротше. Ну, ми її ще не розпилювали, розпилювати будемо вже за кадром, бо вже час, якби, до обіду та відпочити треба. Нічого тут жариться на цій жарюці. Розпиляємо вже за кадром, не суть то важливо, там нічого такого цікавого немає. На декілька частин, буквально, може, так от жопу окремо, там...
центр, ну, щоб газон кинуть, оце ж кинемо її, отой металобрух, що у нас за кадром, там все покидаємо і відвеземо на здачу. І все. На цьому епоха Жигулів в нашій сім'ї, дай Боже, завершилася і більше не почнеться. Не в цьому житті, як то кажуть, не в цьому житті. Ну, а там то таке, життя така штука, може поставити рачки і не раз. Ну, поки що все більш-менш нормально, тому вирішили зробити саме так. Відслужила вона нам, відслужила вірою і правдою. Ну, може, з однієї сторони ми з нею не дуже добре вчинили таким чином. Ну, а з іншої сторони хватить. Вона вже заморилася, вже скільки можна, вже її пороги знову попрогнивали. Це ж ті, що мінялися, якби. Хоча це ремонт, по-моєму, в 2008 році робили, міняли пороги, все. Ну, коротше, як би сказати, копнули так, що можна було потоп не паритися, продати її там ще тоді за якісь гроші і купити там якусь дев'ятіну чи восьмаку, ну, на той час. Ну, типу, щось покраще. Хоча не факт, якби теж можна було купити щось таке і потім знову ж таки валювати неї бабло. Ну, тим не менш. Все сталося, як сталося, сталося, як треба було в житті в нашому. Нашої сім'ї. Тому на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Дякую за перегляд. Так, сьогодні попрацювали, трошечки підігнали хвости. До зустрічі в нових відео.